Оце ми з нашими колегами з МВС приїхали до наших пацанів, розвідників. Осваиваємо техніку безконтактного ведення бою. Просто стоїш, смотриш на ворога, і він падає. Simply the best. Сьогодні наші хлопці готуються до змагань. Тут варто сказати, що наші пацани минулого року стали найкращим взводом розвідки на змагання серед підрозділів оперативного призначення Нацгвардії. Винесли всіх по результатам. І після цього вони змагаються із зводами розвідки Збройних сил України. Як ти оцінюєш загальний рівень підготовки бійців? Дамо тягла всі. Красава, дай кулачок. Лучше меня могу быть только я. Ми робили вкладочку таку, от як зараз робить CBS, приблизно 2-3 години на день, для того, щоб відтренувати наші м'язи на рівні інстинктів, щоб можна було швидко вскинути зброю і зробити точний постріл. АК-74, фортовський колиматор, Форт-14 ТП. От Тяжик тут теж вирішив сказати пару слів нашим колегам з МВС. Я з Піцом підписався на його канал в Інстаграмі, щоб навчитися жечь так само, як це робить він. У мене так поки що не виходить. Ну от більше всього на таких от заходах скучає доктор Пілюлькін, ось цей от молодий чоловік, який тут присутній кожного разу, але у нас кожен боєць знає свою справу, кожен боєць професійно володіє своєю зброєю, тому нещасливих випадків у нас тьфу-тьфу-тьфу іще не ставалося. Але все рівно доктор Пілюлькін тут чергує, спостерігає пильним оком невідривно за тим, щоб нічого не сталося і щоб вчасно надати допомогу. Ну, до речі, користуючись нагодою, хочу зняти наш медичний автомобіль «Богдан». Ось так от він виглядає. Я в ньому не їздив, ще не доводилося. Слава Богу. І сподіваюся, що й не доведеться. Побачили пацанів. Я, наприклад, за ними сумую, скажемо. Кожного разу це приїжджаю на полігон, ніби повертаюся в місце, де мене навчили житті. Ну що, ну будемо сподіватися, що пацани нормально себе покажуть, всіх порвуть. Я в це вірю. Навіть не сумніваюся. Ну і буду тримати вас в курсі. Чао!